Національне вбрання українців – вишиванки – останніми роками набуло нечуваної популярності. Людей, вбраних у вишиті сорочки, дедалі частіше можна побачити на вулицях міст, навіть у будні дні. Однак українці схиляються до думки, що національні строї – вбрання більш урочисте, тож коли, як не на свято, його одягати? Чудовим приводом продемонструвати свої вишиті сорочки став День Незалежності України і організований у Миколаєві парад вишиванок. Барвисті і не дуже. Власноруч вишиті і куплені у крамницях. 24 серпня миколаївці хизувалися вишиванками на будь-який смак. Найбільше ж скупчення вишитих сорочок, суконь і футболок спостерігалося на організованому у місті параді вишиванок. Учасники кажуть, національні строї додають упевненості у собі. Во-первых, на душе как-то спокойно, приятно. Вот. И хотелось бы, чтобы хотя бы с таких вот праздников, как День независимости, вот эта вот культура начала прививаться и дошла, чтобы действительно в будний день ходили. Дівчата до всього прикрашали свій образ барвистими віночками, намистом, кульчиками. Хлопців можна було побачити і з національними прапорами. Приходили на захід цілими родинами, аби відчути свою причетність до свята Незалежності. Це свято для нас набуло якогось такого дуже символічного, рідного та щасливого дня, тому що ми шануємо нашу неньку Україну, ми її дуже любимо, поважаємо і ми сподіваємося на щасливе, солодке майбутнє. Ну, я у вишиванці ходжу давно вже, вона у мене куплена 10 років тому, тому що я щорічно їжджу на фестиваль «Країна мрій», який організовує на співочому полі в Києві Олег Скрипка. І для мене це свято дуже важливе, тому що свято дійсно сьогодні вже ми розуміємо, що незалежність нашої держави – це стає нашим не тільки державним, а ще й народним святом. І це дуже приємно. Парад стартував від пам'ятника Тарасові Шевченкові. Біля нього зі звичайних пластикових кришок для пляшок виклали один зі значущих українських символів – тризуб. А пам'ять видатного кобзаря вшанували покладанням квітів та виконанням державного гімну. Зібралися сюди не одна сотня людей. І зустріти тут можна було будь-кого. Від студента до політика. Это, ну, наверное, наиболее масштабное мероприятие, которое проходит в Николаеве, которое демонстрирует приверженность людей идеям государства Украины. Тем более тут этому предваряло вложение цветов Черноволу и Шевченко. Это две знаковые личности для украинской государственности. Это, ну, с ними непосредственно отождествляется независимость государства Украины. То есть можно так избитой фразой сказать, что эти две легендарные личности для значения Украины – это наше все. Від парку Шевченка уся барвиста юрба із вигуками та піснями вирушила до головної вулиці міста – Радянської, а звідти – до фестивальної площі перед Палацом культури, де на миколаївців та гостей міста чекав 4-годинний святковий концерт. Тетяна Коренківська, Даниїл Сліж для «Об'єктиву».